Готовність закладів освіти Калузької міської ОТГ до початку нового навчального року перевіряла спеціальна комісія, створена розпорядженням міського голови Ігоря Матвійчука. До складу комісії були залучені голова комісії, заступник міського голови Любов Максимович, працівники управління освіти, а також працівники Держпродспоживслужби, лабораторного центру, пожежної частини, тобто всі такі основні ділянки забезпечення діяльності закладу мали бути оглянуті. Під час огляду загальноосвітніх шкіл було оцінено якість проведення ремонтних робіт, створення умов для нової української школи, готовність харчоблоків та стан прилеглих територій. Проведено дуже багато і капітальних ремонтних робіт, і поточних ремонтних робіт. Закуплено дуже багато дидактичного матеріалу, меблів, комп'ютерної техніки, створені всі умови для нової української школи. Особливу увагу приділяли питанню відновлення освітнього процесу, проведенню необхідних протиепідемічних заходів в умовах адаптивного карантину. Були дані певні зауваження, рекомендації, відзначено хорошу роботу, в залежності як від заходу. Багато зауважень були в ході комісії сприйняті, ліквідовані, поправлені. Ну і я можу сказати, що на сьогоднішній день всі заклади у нас готові прийняти дітей. Однак 1 вересня калузькі школярі за парти не сядуть. І все через те, що місто потрапило до червоної карантинної зони. Поки що не буде і початку нового навчального року в дистанційному режимі. Міська рада вирішила на 2 тижні продовжити канікули. Частково за рахунок зимових канікул. А далі, сподіваються, ситуація поліпшиться і діти зможуть піти до школи. Що стосується Калузького району, то там діти підуть до школи, як і планувалося з 1 вересня. Оскільки Калузький район потрапив до помаранчевої карантинної зони. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телерадіокомпанія «Раї».